19 година в Україні. У прямому ефірі телеканалу АТR підсумковий випуск новин «Заман». У студії Олег Борисов. Мої вітання. І далі у випуску про таке. Криваве судове засідання або як одеського мера Труханова на поруки брали. Суд щодо держзради Януковича. Стали відомі нові подробиці планування анексії Криму. Справа про так званий тероризм. Проти ялтинських фігурантів свідчив колишній співробітник СБУ. Нові затримання у Криму. У руки силовиків потрапив прибічник режиму Путіна. Яка подальша доля Фазила Ібраїмова? Новостворені органи державної влади навесні 2014 року не могли вжити належних заходів для спротиву окупації Криму. Армія була у плачевному стані. До того ж, була загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Про це під час допиту на розгляді справи про держзраду Януковича розповіли колишній міністр оборони Михайло Коваль та тодішній виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. І на засіданні працює моя колега Олена Стецюк. Да. Олено, вітаю. Будь ласка, розкажи, про що ще розповіли свідки? Ще раз добрий вечір, колего. Отже, 9 годин тривав сьогодні допит свідків. Операція по захопленню Криму була спланована. Про це сьогодні заявив генерал-полковник Михайло Коваль. Це заступник секретаря РНБО. А якраз у лютому та березні 2014 року він був представником прикордонної служби. І в той час якраз за завданнями перебував на території півострова. І бачив, як військові частини блокували якраз росіяни. Далі пряма мова. Керівництво операції Галкін здійснював, генерал-полковник. Особисто знаю його, вчився на одному курсі в академії. Начальник штабу генерал-полковник Сердюков, нині командуючий ВДВ. Їм були підпорядковані 15-та бригада повітряно-десантна Ульяновська, парашютно-десантний полк Череха 76-ї повітряно-десантної дивізії. Казали, що вирішується щодо допиту на як Юсифович прізвища. При цьому сил та засобів захищати Крим не було, переконаний Михайло Коваль. За його словами, армія була розвалена Януковичем із 117 військових з'єднань, боєздатними були лише 56. Далі пряма мова. Широкомасштабна операція «Руська весна». Крим – це тільки початок був. Ми могли всі зав'язнути в Криму, а потім далі. У нас, подивіться, який кордон з Російською Федерацією. Ми тоді розтягували сили засоби, щоб ці всі напрямки прикрити. І у нас фактично загроза вторгнення була до виборів легітимного президента України. До 25 травня була загроза вторгнення. Отже, у справі про держзраду Януковича свідчив сьогодні також секретар Ради безпеки і оборони Олександр Турчинов. У 2014 році він якраз був виконуючий обов'язки президента. Він підтвердив, що армія була небоєздатною. До того ж, на той час, якраз у лютому, не були сформовані нові органи виконавчої влади. І на засіданні РНБО якраз 28 лютого він дізнався, що у резерві Збройних сил України усього лише 5 тисяч наших армійців. Далі пряма мова. Разом з резервами керівники військового відомства говорили, що може бути задіяно проти України до 200 тисяч російських військових. Танки, системи реактивного залпового вогню, авіація тощо. Отже, побоюючись повномасштабної агресії з боку Російської Федерації, Турчинов дав наказ спрямувати українські війська на схід та північ країни. І тоді ж у лютому, за словами Олександра Турчинова, голова Державної думи Росії Наришкін йому, мовляв, погрожував, говорячи про те, що він не визнає тодішню новообрану владу України. І якщо загинуть російськомовні люди, то в цьому випадку він погрожував знищити нову українську владу. Але головною підставою, за словами Олександра Турчинова, ввести війська якраз був лист Віктора Януковича. Далі пряма мова. І єдиним аргументом, яким вони хотіли прикрити свою агресію, був лист Януковича, який тоді і продемонстрував представник Російської Федерації в ООН всьому світу.
Олександр Турчинов, точніше захист Віктора Януковича, каже, що це взагалі ні до чого. Він говорить, що, мовляв, Крим здала українська влада, а Янукович просто звертався до чужого війська за дружньою допомогою. Крім того, сьогодні Олександр Турчинов сказав, що у Криму було найбільше зрадників якраз серед силовиків. І отже, на материк, за його словами, повернулися, наприклад, лише 20 працівників управління державної охорони. Далі пряма мова. Найгірша ситуація була навіть не в СБУ. Там 90% зрадників, а в міліції зрадило 99 і з хвостиком відсотків працівників міліції. Тобто менше 1%. Дуже небезпечна ситуація була, безумовно, і в Збройних силах. 71% зрадників. Менше 4 тисяч тільки військових вийшли з окупованого Криму. Отже, засідання сьогоднішнє закінчилося буквально ось 5 хвилин тому. Захист Віктора Януковича переконаний, що допит сьогоднішніх свідків засвідчує те, що Янукович не винний. А, звісно, прокуратура, тобто сторона обвинувачення, говорить, що сьогодні свідчення говорять про те, що Віктор Янукович таки винний, на їхню думку, але крапку має поставити зрештою після усіх засідань суд. Отже, колего, вам слово. Олено, дуже дякую тобі за подробиці. Олена Стецюк, кореспондентка телеканалу АТR, була на прямому зв'язку зі студією, розповіла про перебіг подій у судовому засіданні щодо справи у держзраді Януковича. Стрілянина, сутички, сльозогінний газ та затримання. Так відбувалося сьогоднішнє засідання з обрання запобіжного заходу меру Одеси Геннадію Труханову у Солом'янському районному суді Києва. Коли із зали суду почали виходити так звані тітушки, які підтримували Труханова, між ними і націоналістами зав'язався конфлікт. Сталася перша бійка, невідомі почали палити фаєри, правоохоронці намагалися їм завадити, пролунали постріли. Одного поліціянта поранили в ногу, стрілка затримали. Загалом після сутичок затримали 15 чоловік, 4 шпиталізовано. Геннадію Труханову на 3 часа, щоб рішення відпустити на поруки народного депутата від блоку Петра Порошенка Дмитра Голубова. Також суддя зобов'язав відпустити Труханова у залі суду. Прокурори просили обрати для Труханова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і як альтернативу визначити заставу у сумі 50 мільйонів гривень. Зобов'язати поручителя забезпечувати виконання підозрюваним Трухановим Дмитром Леонідовичем 17.01.1965 року народження наступними обов'язками. Прибувати до детектива НАП України, прокурора САП Генеральної прокуратури України, слідчого судді суду за першою вимогою. Не відлучатися з міста Одеса без дозволу детектива НАП України, прокурора САП Генеральної прокуратури України або суду. Вот эти фантазии, когда я почитал текст подозрения, но это, знаете, похоже на какой-то фантастический такой детектив, в котором вот так хотелось. Знают, не предупредили, запланировали украсть. Если уже говорить отключенно, я думаю, что если бы был умысел совершения преступления, делали бы гораздо его спокойнее, не в спешке, подложившись каждой бумажкой, для того, чтобы не было вопросов. Як відомо, Геннадію Труханову та 3 посадовцям мерії Одеси закидають привласнення майна. За даними слідства, розмір шкоди, завданої держави у результаті злочинної схеми, становить 185 мільйонів гривень. У Криму окупанти продовжують переслідування кримських татар у так званих судах. Ельвіна Сейдбулаєва розповість детальніше. Допитали колишнього співробітника СБУ, а нині ФСБ. Північно-Кавказький військово-окружний суд Росії сьогодні продовжив розгляд справи про так званий тероризм. На лаві підсудних Арсен Чапаров, Рифат Алімов, Емір Усін Куку, Муслім Алієв, Енвер Бекіров та Вадим Сірук.
Свідок обвинувачення Олександр Кампанійцев. За даними СБУ, він був лейтенантом, оперуповноваженим Білогірського міжрайонного відділу Кримського СБУ. Під час анексії перейшов на бік агресора – Росії. Зрадник України заявив, керівником Ялтинського і Алушинського відділення Хізбут-Тахрір є Муслім Алієв, решта займалися вербуванням. Это ключевой свидетель, поскольку непосредственно в ходе его участия зародилось это уголовное дело. Поэтому к этому свидетелю было очень много вопросов, еще будет в дальнейшем, поскольку именно этот свидетель породил это уголовное дело. Когда уже начался непосредственный допрос по, значит, обвиняемым, значит, вот мои коллеги начали допрашивать. Я не увидел какой-то конкретики. Может быть, в дальнейшем он сможет нам конкретизировать что-то. Все было в общих словах, о какой-то пропаганде, о захвате власти в России и так далее. То есть этот свидетель абсолютно не указал на какую-то конкретику по отношению к каждому обвиняемому. Розгляд справи Фери Абдулаєвої розпочнуть спочатку. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму задовольнив апеляцію судового пристава Сергія Березки. Відтак Абдулаєва має знову доводити у суді свою невинуватість. Їй закидають непокору. Жінка, мовляв, відмовилася залишити будівлі суду на вимогу приставів. У цей час у Верховному суді розглядали справи її чоловіка Узеїра Абдулаєва щодо його причетності до організації Хізбут-Тахрір, яка в Росії заборонена. Сегодня мы убедились в том, что сработало стандартное правило, продолжение будет, дело направлено опять на рассмотрение, на новое рассмотрение в мировой суд, к тому же в суде, которое выносило решение в первой инстанции. Меня собралось большое количество людей, которые пришли поддержать меня, и в этом я вижу не только поддержку лично меня, но то, что народ един в своем стремлении поддержать каждого, кто попал в те политические репрессии в наших крымских реалиях. 11 апеляцій за день. У Сімферополі підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розглянув скарги кримських татар на штрафи за одиночні пікети. Торік, 14 жовтня, понад 100 кримських татар вийшли у різних куточках Криму на одиночні пікети проти свавілля російських силовиків. Російські закони вони не порушували. Така форма протесту не заборонена. Однак окупанти об'єднали одиночні пікети в один несанкціонований мітинг і відправили кримчан під суд. Сьогодні лише одному активісту Різі Асанову зменшили штраф з 15 тисяч рублів на 10 тисяч. Мой доверитель не был зафиксирован сотрудниками полиции, что он стоял вообще на пикете. Он шел домой с плакатом. А в деле именно указывается сотрудниками полиции, что он стоял на пикете с плакатом там-то, мешал движению транспорта. И дальше в этом же деле другие сотрудники полиции указывают, что он шел домой с свернутым плакатом. То есть они друг другу уже противоречат. У п'ятницю підконтрольний Кремлю суд продовжить розглядати скарги учасників одиночних пікетів. Ельвіна Цидбулаєва, Заман, АТР. Фазила Ібраїмова затримали окупаційні силовики. Про це АТР повідомив адвокат Мамед Мамбетов. Зранку в його будинку провели обшук. Фазила та його дружину затримали. Його дружину відпустили додому, але сам Ібраїмов ще знаходиться у міському управлінні поліції. Ібраїмова підозрюють у вимаганні грошей з 4 осіб за виділення земельних ділянок на галявині протесту. Фазил Ібраїмов нещодавно оголосив голодування через знесення мечеті і самозабудов кримських татар на галявині протесту Стрілецька у Сімферополі. Член громадської організації «Себат» Фазил Ібраїмов у 2014 році підтримав анексію Криму. Під час конфлікту на галявині протесту також звертався до Владимира Путіна, сподіваючись на його підтримку. Сьогодні хотів летіти в Москву, зустрічатися з ним, але до нього прийшли силовики. То государство, которое они с радостью ждали, по отношению к таким людям проводит репрессии. Как раз в преддверии выборов это хороший посыл для тех людей, которые поддерживают эту власть, чтобы задумались, а что еще от нее ждать, кроме как репрессий.
Війну нелегальним перевізникам до адмінмежі з окупованим Кримом оголосили в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Там провели міжвідомчу нараду, на якій вирішували, як нелегалів замінити законними пасажирськими перевезеннями. Докладніше у сюжеті. Нараду в представництві президента в Автономній Республіці Крим провели після нічного рейду на пункті пропуску Каланчак. Під час інспекції з'ясувалося, пасажироперевізників з повним пакетом необхідних документів майже немає. Але перш ніж прибрати нелегалів від адмінмежі, вважають у представництві, потрібно запропонувати людям законну альтернативу. Ми вже сьогодні можемо встановити всі нелегальні перевозки. Но ситуация в том, что люди, мы видели это, когда проводятся рейды, эффективные рейды, и составляются протоколы на нарушителей, люди идут пешком по полю. Мы понимаем, вопрос этот социальный. До 21 лютого органи місцевого самоврядування мають надати представництву плани легальних перевезень до адмінмежі з урахуванням місць для зупинки транспорту, квиткових кас та відстійників біля пунктів пропуску Каланчак, Чаплинка та Чонгар. Крім того, за 1,5-2 місяці там мають з'явитися поліцейські дорожні патрулі, які, зокрема, полюватимуть на нелегалів. У нас буде набор в патрульну поліцію, порядка 30 чоловік, які сотрудники будуть осуществлять роботу на дорогах, которые расположены в этих районах, там, где контрольно-пропускних пунктах. А поки що Укртрансбезпека у посиленому режимі контролюватиме пасажироперевізників, бо крім повних нелегалів є багато водіїв, в яких документи наявні, але не всі. В мене є інспектори, вони будуть відповідно до направлень виконувати завдання в рамках рейдових перевірок, перевіряти перевізників, які займаються перевезенням, в тому числі до території тимчасово окупованої, тобто до КПВВ Каланчак і до КПВВ Чонгар. Окремою проблемою, кажуть у представництві, є впорядкування руху таксі біля КПВВ, бо українське законодавство в цій сфері недосконале. Тут першим кроком визначили виділення місцевою владою спеціальних паркувальних місць для таксі. Євген Кучеров, Заман, АТР. Легальні перевізники між Кримським півостровом та материковою Україною через контрольно-пропускні пункти Каланчак, Чонгар та Чаплинка у найближчому майбутньому не запрацюють. Як повідомив каналу АТР директор Департаменту стратегічного розвитку дорожнього ринку та автомобільних перевезень Міністерства інфраструктури Віктор Сасін, у міністерства наразі відсутні плани щодо обов'язкової легалізації роботи перевізників в напрямку окупованих територій, як Криму, так і непідконтрольних Луганської і Донецької областей. Адже після анексії Криму та окупації частин території України на Сході усі рейси на ці території офіційно скасовані. На сьогодні таких планів немає, але знову ж, якщо будуть відповідні звернення, особливо громадян, це буде питання вирішуватися більш політично. Немає якогось окремого підходу по тому чи іншому регіону, але хочу сказати, що усі рейси, які ходили на тимчасово окуповану територію, чи це Крим, чи це Схід України, вони були давно вже закриті. А щодо легалізації перевізників, тобто тут підхід один. Якщо ти хочеш легалізуватися, якщо ми даємо механізм, ти легалізуй. Міністерство інфраструктури України не проти зведення Керченського мосту. В майбутньому він з'єднає український Крим з українською Кубанню, зазначив під час прес-конференції міністр інфраструктури. Реально ж, зазначив міністр, його відомство постійно відслідковує ситуацію та збирає нові дані щодо порушень та наслідків від будівництва Керченського мосту. Міністерство інфраструктури тісно співпрацює з цих питань з Міністерством юстиції, з яким обмінюються новою отриманою інформацією задля відстоювання інтересів України на міжнародному рівні. Як вже відомо, через будівництво Керченського мосту українські металурги зазнають збитків, не зможуть експортувати водним шляхом близько 1 мільйона тонн металу через обмежені габаритні параметри проходження під мостом. Втрати очікують і на експортерів зернових. Ми тісно координуємо свою роботу з Міністерством юстиції, яке є, власне, головним ключовим органом виконавчої влади, який відповідальний за цю роботу. Ми постійно оновлюємо ту інформацію, яка є, для того, щоб вони посилювали наші міжнародні позови. Філософія Міністерства інфраструктури дуже проста. Я вважаю, що цей міст буде зручним мостом поєднання українського Криму з українською Кубанню.
Прикордонники окупантів ліквідовують блокпости на адмінмежі з Кримом. Вони стояли безпосередньо на адмінмежі з початку анексії Криму. Речник Держприкордонслужби Олег Слободян пояснив, це не свідчить про те, що російська сторона відступає від адмінмежі чи прагне діалогу з приводу Криму. Таким чином, окупаційна влада приводить систему контролю на адмінмежі з Кримом до стандартів, які існують на усіх інших ділянках кордону Росії. Вони просто забирають від адмінмежі ті споруди, які вже нераціонально там використовувати, як вони вважають, і замінюють їх на відеокамери, системи автоматичного підйому шлагбауму. Ну, тобто, фактично переходять на дистанційний контроль. Безкоштовна освіта в Туреччині з стипендією. Державна програма стипендій Туреччини приймає заявки від абітурієнтів з України. Стипендії надаються для навчання на бакалавраті, магістратурі та докторантурі. Кандидати мають бути старше 21 року та бути студентами або випускниками вишів України. Щоб взяти участь, потрібно подати заявку на сайті стипендії Туреччини до 5 березня. Це програма від уряду Туреччини, плюс в тому числі цієї програми, тому що все ж таки це відбувається у доволі такому зрозумілому середовищі для тих дітей кримських татар, які будуть їхати на навчання. Їм буде трошечки легше адаптуватися, тому що турецька мова вона є все ж таки наближеною до кримсько-татарської. І на цьому це всі новини. Наступний випуск вже менш ніж за годину о 20:00. А прямо зараз ефір телеканалу АТR продовжить програма «Акшам» із Христиною Стець. Гостем студії буде Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації з 2007 до 2016 року. Залишайтесь з АТR.